У Росії тим часом триває так званий суд над українськими військовополоненими. На лаві підсудних – 22 захисники Маріуполя. За даними Associated Press, 8 з них – жінки, які працювали кухарями у батальйоні «Азов». Нагадаю, що Кремль визнав полк «Азов» терористичним угрупованням. Це означає, що в РФ азовці можуть отримати довічне ув'язнення. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що подібні судилища над комбатантами – це офіційний воєнний злочин. Та це дійство в Росії проводять неспроста. Це одна з пропагандистських вистав, які там звикли ставити і для свого народу, і для світових медіа. Про це зараз докладніше поговоримо із Сергієм Жуковим, представником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня. Росія відверто нехтує всіма домовленостями і статтями Женевської конвенції. Навіщо це робиться? З огляду на те, що вони потім розповідають і доводять, що діють виключно у правових межах. Ну, якщо дивитися на російське законодавство, то так, вони діють в своїх правових межах. Але якщо дивитися на норми міжнародного права, то це однозначно правовий, вибачаюсь, воєнний злочин, це порушення Женевської конвенції, це порушення права комбатантів. По-перше, у нас справедливий суд, і по-друге, судити комбатантів, згідно з нормами міжнародного права, можна лише за конкретні вчинені воєнні злочини, а не за участь у тих чи інших збройних формуваннях. Росія це правило порушує. Ну, тобто ці жінки, про яких я говорив, які були просто кухарями, вони ні в чому не повинні. Ну, неважливо, кому вони готують, і ну, вони працюють, ну, належать до Азову чи до будь-якого іншого батальйону, їх не має права ніхто судити, правильно, за міжнародними конвенціями? Навіть військовослужбовці не мають права вони судити за виключенням, якщо йдеться про конкретні якісь дії, злочинні, а не за участь у бойових діях. За участь у бойових діях судити не можна. Можна судити лише за порушення правил війни. Тобто, якщо б вони, там, умовно кажучи, військовослужбовці під час бойових дій умисно ведуть вогонь по цивільних об'єктах, умисно там отримують цивільних заручників чи щось таке інше, то тоді, звичайно, за ці подібні злочини мають право вони, точніше, їх можуть віддати під суд, але цей суд має бути справедливим. І, в принципі, ми бачимо такі приклади, от українські наші судові органи неодноразово вже виносили вироки, в тому числі російським військовослужбовцям. Але не за те, що вони є російськими військовослужбовцями чи членами якихось збройних формувань, навіть якихось там ЧВК типу Вагнера, а лише виключно за конкретні злочини. Азовців в Росії судять за те, що вони азовці, і за те, що Азов в Росії визнаний терористичною організацією. Тут, по-перше, дві абсурдні штуки. Це порушення Женевських конвенцій, тобто не можна судити людей за те, що вони є учасниками якихось збройних формувань, які беруть участь у збройному конфлікті. І, по-друге, їх судять за те, що вони порушили російське законодавство на території України. Тобто це з точки зору юридичної, це повна нісенітниця. Та навіть з точки зору просто логіки здорової людини, це, ну, дійсно нісенітниця. Але в Росії все життя нісенітниця, але на кого оці спектаклі розраховані із показовими судилищами? На російську аудиторію чи все ж таки на українську? Яку мету вони мають? Вони розраховані одночасно на всі аудиторії, і на російську, і на українську, і на іноземну аудиторію. Пояснюю, чому. Для російської аудиторії це судилище дуже важливе, тому що російська пропаганда створювала з полку Азов, чи як вони досі ще називають батальйоном чомусь, образ найбільших неонацистів, фашистів і взагалі там дуже страшних людей. І той факт, що після фактичної виходу, після виходу бійців Азову, які виконали наказ командування з оточення Азовсталі, Росія частину азовців повернула Україні в рамках обміну полоненими. Частина азовців, це командири їх при посередництві Туреччини, зараз перебувають на території Туреччини.
І для російської аудиторії це був величезний такий удар, величезне розчарування, тому що вони не чекали на подібне судилище, але в окупованому Маріуполі. Ми пам'ятаємо, рік тому робилися вже підготовчі заходи, там варилися клітки залізні, десь там в центрі міста вони мали стояти. І ось таке показове судилище мало відбуватися. В драмтеатрі були такі клітки, стояли, я пам'ятаю. Так, абсолютно вірно. Але тоді це судилище раптом скасували і азовців віддали. І для російської аудиторії могло скластися враження, що віддали всіх. Але насправді віддали далеко не всіх. І ось та частина, що досі вже біля року перебуває в російському полоні, вони влаштували таке шоу в Ростові. Ось це для російської аудиторії. Для української аудиторії це, звичайно, спрямовано на таку певну фрустрацію, на деморалізацію, тому що ми відчуваємо, що ми не можемо зараз зробити їм там одномоментно допомогти, і маємо відчувати свою лють, безсилля, і таким чином деморалізованим має бути українське суспільство. Така задача стоїть у російських спецслужб зараз. Ну а для іноземної аудиторії варто теж, з огляду на ті міжнародні норми, про які ми зараз говорили, на Заході навряд чи хтось буде розбиратися, за що саме їх судять і де саме, чи ну не на Заході, взагалі за кордоном, за що саме судять азовців і чи порушується, чи не порушується норми міжнародного права. Це зайвий приклад росіянам повторити свою мантру про нацистів з Азову, яка досі ще доволі сильно жива, в тому числі і на Заході. Ну і нарешті посіяти такі сумніви про те, що, можливо, українські військові теж порушували якісь закони, звичаї війни, теж, мабуть, здійснювали якісь воєнні злочини, тому що, а чому б тоді їх судили? В принципі, більше ні за що судити ж не можна військових. Ось, в принципі, з такою метою це все і робиться. Пам'ятаєте, вони і Сенцова судили, і Кольченка, і Надію Савченко, а потім їх передавали Україні. От як гадаєте, тут може бути так само? І чи стануть полонені українські захисники предметом якогось торгу? Ці полонені, як і решта полонених, є частиною торгу, є частиною тієї політики, яка проводить Російська Федерація, коли вона фактично бере в заручники і цивільних осіб, якось цих жінок, які були кухарями на Азовсталі, так і військових, вони фактично зараз використовують як заручників. Тому що, ще раз повторюю, згідно з Женевськими конвенціями, полонені мають перебувати в полоні або до завершення конфлікту, або, власне кажучи, ну, до певних там домовленостей щодо обмінів. Це судити їх за участю в бойових діях, просто за участю в бойових діях і за приналежність до тієї чи іншої військової структури не можна категорично. Добре, ми теж маємо росіян в полоні. І ми є у нас росіяни, які винні. От чому Україна не використовує як контрпропаганду подібні кроки? Ми ж можемо законно судити за міжнародними конвенціями відкрито, публічно російських солдатів, яких, ну, яких захопили наші військові. Справа в тому, що Україна суворо дотримується міжнародних норм міжнародного права, і всі судові процеси, всі кримінальні справи, які відкриваються у нас щодо військовослужбовців Російської Федерації, вони відкриваються за конкретними фактами злочинів. Тобто конкретних кримінально переслідуваних дій, а не за фактом участі цих людей у лавах Збройних сил Російської Федерації чи там якихось інших мілітарних формувань. Тому у нас є судові процеси, у нас навіть є вироки. Але ми знаємо, да, що звичайні військовополонені, щодо яких немає доведених фактів участі в воєнних злочинах, вони спокійно обмінюються і регулярно українська сторона віддає росіянам їхніх полонених. Просто так, ми не робимо з цього якогось такого показового виступу, як це роблять росіяни. І, звісно, ми розуміємо, як люди освічені, що ми не повинні і не можемо з точки зору закону так робити, але як прості громадяни України, звісно, також хотілося нам ось таких показових судів над дійсно винними росіянами. Але ще одна тема. Останні дні інформпростір Росії, України, світу загалом був прикутий до заколоту Пригожина, вагнерівців. На ваш погляд, це справді був заколот? Чи це такий собі саме пропагандистський черговий спектакль?
Ну, я, чесно кажучи, не візьму на себе сміливість розповідати про мотиви там чи про якісь такі речі цих подій в Російській Федерації, але я можу сказати точно, що навіть якщо для кого це був якийсь там зрежисований спектакль, то для інших це була абсолютно справжня історія з абсолютно серйозними намірами. От так от я можу сказати більш-менш нейтрально. Більше того, ми можемо аналізувати те, що відбувається в медіапросторі російському і реакції російських державних інституцій на оцю ходу оцих от повстанців, яких вже обізвала іноземна преса. Тобто реакцію російських і силових структур, і державних структур на оцей заколот. І вона виявилася, і вона чітко продемонструвала, що Росія має всі ознаки failed state, тобто неспроможної держави. Коли група озброєних людей дуже швидко захоплює величезне місто, бере його під контроль, коли вона, майже не зустрічаючи спротив, просувається територією держави в напрямку столиці, долаючи там сотні кілометрів, коли збиваються військові літаки, збиваються гелікоптери, тобто вибивається фактично еліта російської армії, тому що пілоти – це еліта будь-якої армії світу. І потім кажуть, ну що, вибачте, якби кримінальні справи закриваються, договорняк, всі розходимося. Тобто це показує, що ті структури, які мали протидіяти цьому заколоту, вони виявилися неспроможними протидіяти. І замість інституційної відповіді заколот отримав знов якусь понятійну там домовленість, чи, як кажуть тих кулак, які представляють ЧВК «Вагнер», договорняк. Угу. Є така просто версія, що це була показова історія, що ось вони так вільно пройшли містами і вільно майже дійшли до Москви, щоб навмисно показати слабкість, буцімто слабкість Росії, але це також такі домисли експертів. Це більше якась конспірологія, якась, мені здається. Ми можемо багато версій плодити, я думаю, що це, звичайно, справа не дуже потрібна, але ми бачимо чіткі висновки цього всього, що Росія продемонструвала, що вона є фактично failed state, яка неспроможна протистояти таким викликам. По-друге, я сподіваюся, що світова спільнота звернула, звичайно, на це увагу і зробила відповідні висновки. Тому що не треба забувати, що Росія – це держава на території, яка розташована в величезний ядерний арсенал. І величезна кількість і ядерної зброї, і ядерних об'єктів. І ми бачимо, що російська центральна влада не спроможна опоратися з цими викликами. Ось що ми бачимо. Ну і для, що стосується пропаганди російської, ми бачимо, що відбулася десакралізація влади. В Росії взагалі дуже специфічне ставлення до влади, на відміну від України чи інших цивілізованих держав. Ми побачили, що Путін не такий сильний. І найстрашніше, що росіяни це побачили. Найстрашніше для Путіна, я маю на увазі. Вони побачили, що їхня там поліція, армія, Росгвардія, вони не спроможні протистояти більш-менш організованим збройним групам. І перший крок, до речі, до цієї десакралізації, серйозний, ми побачили, що там в Білгородській області, наприклад, куди заходили російські добровольці з Легіону Свободи Росії чи Російського добровольчого корпусу. Ми побачили, що відбувається, що силові структури, російські військові не дають серйозного опору, тому що їх там реально немає великої кількості. Російська влада, тобто представники влади на місцях, вони не спроможні організувати там будь-що, вони тікають, вони завмирають і так далі. А російське населення, воно байдуже абсолютно до того, що відбувається. Ви ж помітьте, жоден коктейль Молотова не полетів у бронетехніку вагнерівців, які зайшли в Ростов. Тобто не було жодного спротиву не порівняти з тим, що ми бачили на території України під час того, як туди заходили російські війська і окуповували ці території. Жодного спротиву з боку ні військових структур, ні цивільного населення
ми не побачили. І це теж дуже показово. Бо це просто немічна нація, який, в принципі, байдуже, хто там буде правити. Головне просто, щоб їх не чіпали, і вони собі далі пливли, як та колода по течії. До речі, що головне, що ось це, як мені здається, принаймні хлопці військові, з якими я спілкувався, казали, що їх підбадьорила вся ця ситуація для того, щоб активніше ввести зараз контрнаступ. Мені здається, що це одне з головних досягнень цієї ситуації, якщо можна так сказати. І що цікаво, минуло вже кілька днів, а найголовніша пропагандистка Кремля, Сіманян, вона досі мовчить. І не написала ні слова в телеграм-каналі своєму. І Медведєв, який дуже часто і майже одразу реагує на все, і той лише після обіду вчора прокоментував бунт Пригожина. Це говорить про те, що їм не дали вказівок, чи вони просто були в шоці і не знали, що казати? Ну, це теж свідчить про певну розгубленість. Якщо ви помітили, то оцей парад повідомлень з засвідченням своєї лояльності Путіну і взагалі центральній владі, а не вагнерівцям, він почався лише по обіді. Після того, як о 9 ранку там було записано відеозвернення Путіна, і от лише через декілька годин воно повалило кучно більш-менш різні там місцеві лідери, ну, керівники адміністрації, там той же Кадиров, ті ж губернатори російські, ті ж, до речі, колаборанти українські, такі як Сальдо та інші, калібром поменше, вони лише по обіді почали записувати ці вірноподанічні відео. Тобто це свідчення певної розгубленості і дезорієнтації, як на мене. А про Лукашенка участь, от буцімто, що Олександр Григорович в цьому всьому теж це своєрідний медійний хід, щоб додати йому якоїсь значущості, що саме він домовився, такий рятувальник Росії. Ну, можливо, Лукашенко і рятувальник Росії, але хто ж тоді Путін виходить, да? Чому ж він не зміг самостійно цю Росію врятувати і лише вдався до допомоги свого, ну, скажімо так, молодшого партнера? Це питання, яке, я сподіваюся, собі росіяни, якщо не будуть напряму ставити, то принаймні якийсь там сумнів десь у них має з'явитися у всемогутності свого лідера. Ну, це дійсно досить дивно, але подивимося, що з цього буде. Я вам дуже дякую, пане Сергію. Сергій Жуков, співробітник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, був з нами. Ми говорили про російську пропаганду.